Тут несподівано з'ясувалося, що доня фанат моїх відео на моєму каналі. Ото доведеться його розвивати і щось розпаковувати. От така от прийшли такі навушники, миттєво фактично. Ну, розетка в Києві нас балує, звісно. От. Так от воно все було. Поки що перевіримо якраз звук на ці мікрофони вбудовані. Така от коробочка. Так, Доню, привіт тобі заодно. От. Значить, одразу навушники нормально присіли в голову, не довелося навіть нічого туди міняти. Ну от, приїхали. Ну, така приємна для порівняння ось свої старі, які я замінив, покажу. Ямахи. Там загублений другий, а цей нещодавно залився водою. От. Так, давайте. От. Легенька, стільна. Куди поміг? Так, всякі красиві написи. От. Так, бульбашки тепер по черзі повертаємо сюди. Раз. Включилась на зарядку. І друга пішла, так? От. Такі от акуратненькі. Звук чудовий, баси, як я там в описі написав, що зносять башту, як джевелін з танка, дуже соковито. Я ж кажу, от, порівняно з цими ямахами. Ну, наступний рівень буквально. Ніч у вусі пропрацювала. От вранці ввічливо попросила перенабити їх, і хвилин 10-15 виключилось. Точно не скажу. Такі штучки, така малесенька розпаковочка. Нравиться, як Тарас Білка каже. З Днем Незалежності. Все буде Україна.